Попри те, що на базі облдержадміністрації було створено робочу групу для стабілізації ситуації на Житомирському лікеро-горілчаному заводі, врегулювати конфлікт вдалося лише завдяки активній підтримці громадських організацій міста та втручання народного депутата Геннадія Зубка. Про це заявив новий тимчасово виконуючий обов'язки генерального директора ЛГЗ Мирослав Кучер. Користуючись такою нагодою, хотів би перш за все висловити подяку громадським організаціям, журналістам і здебільшого народному депутату від Житомирщини Зубку Геннадію Григоровичу. Після втручання в нашу ситуацію Геннадія Григоровича ситуація на підприємстві здебільшого покращилася. Перш за все, підприємство працює, підприємство сплачує податки, люди мають заробітну плату. І ми нарощуємо виробництво. Зараз завод працює у звичному режимі, втім за 5 днів вимушеного простою, коли у податковій не хотіли видавати заводу акцизні марки, підприємство втратило близько 355 тисяч гривень. Було сплачено 1,5 мільйона гривень, марку не отримали. Потім вже якби ситуація вирішувалася, отримали марку, пропрацювали 2,5 дні і знову таки було призупинено цю роботу. Потім був лист із Державного управління справами про те, що Пертка було усунуто від посади, тимчасово покладено обов'язки на мене. Тобто справу підпису, реєстрація, все пройшло, час працює. Нагадаємо, у травні колективу Житомирського лікеро-горілчаного заводу довелося цілодобово тримати оборону, бо один з новопризначених директорів намагався силою потрапити на підприємство у супроводі молодиків з залізними палицями. Люди пікетували сесію обласної ради, виступаючи проти приватизації підприємства, але нарешті на ЛГЗ видихнули з полегшенням і завод працює. На сьогоднішній день, я так розумію, сама основна мета наша, та, яку ми хотіли і добитися, і отримали її, це призупинена приватизація, підприємство працює, сплачує податки, 512 чоловік на підприємстві знаходяться на своїх робочих місцях, отримують повністю соціальний пакет, який можливий тільки отримати, я думаю, в Україні. Ну і я думаю, вони будуть нам дякувати, і ми будемо дякувати за таку роботу.